Приветули, мои китёнечки и китёны. Я, как и обещала, покажу вам сейчас свои покупочки, те, что на базаре совершила. Короче говоря, торбешник на связи. Ой, там такие покупочки, не очень там что-то такое оригинальное, но тем не менее обещала, показываю. Короче говоря, первое. Number one. Купила вот такую вот. Вообще, це, ну, я так думаю, что это ночна сорочка. Але, ну, она такая довгая и очень приятной ткани. Но я так подумала, что ее, в принципе, эту сорочку можно носить как платье, просто летнее платье. Под шлепки одев и в магаз, чи там даже на тот самый базар. Вполне, вполне. Тут аж 6 иксов L. Вона дуже велика, но коли її одіваєш, вона просторна, в ній не жарко. Короче говоря, я решила взяти за 500 гривень. Думаю, почему бы и не взяти. Нехай буде. Качество отличніше. Я даже не дивилася, чи є воно, чи це виробник, чи це Турляндія, чи це хто його, без очков ніфіга не бачу. Що тут написано? Бачу тільки, що 6 іксів L. Написано. А в мене взагалі розмір. Ну, другий раз я беру 2 ікса, а так взагалі 3 ікса у мене. L. Так, зараз виробиться телефон, показує, що через 15 секунд телефон сяде. Зараз піду заряжусь і вам включуся. Короче, китюні, прийшлося передислоцируватися, тому що прийшов мастер ставить замок. Ми новий замок хочемо поставити в домі. На крильце там, входну двері. Поэтому, а я ж там знімала, поэтому я сюди перемістилась в бесідочку. Дальше продовжуємо. В общем, платье це я вам показала, платье це сорочка, як угодно можна називати. Вот. Потім отаку от футболочку взяла, футболка 350 гривень. Дуже теж приємна ткань. Це хебешка, ще м'якше даже, чим те платье. Мягенька-мягенька. Ну, така футболочка. Сейчас я тут двери, чтобы не закрывались тумбочки, бо я поставила телефон в тумбочку на весну. Короче говоря, вот такая футболка с прекрасной надписью «Смайл», то бишь улыбка. Мне нравится, что тут есть вот такие карманчики, ее можно под лосинки носить. Можно даже просто как платьюшко такое летнее. Ну, конечно, кто похудеет. В моем случае под... Як це воно? По дві велосипедки. О, саме то. Дуже приємно. Я ж ще раз повторяюсь. Рукав, бачите, який? Японка, безшовний. Красота. Обожаю такий рукавчик. 350 гривніков. Тоже приємна ціна. Очень. Так, далі йдемо. Я не удержалась, китюні. Нагребла опять собі панамок. Оту ж фірму таку саму, як я вам розказувала, показувала, називається Лані Мода. От, цей раз мені повезло, я вицепила собі красненький ліфтунчик. Так, і точно цієї ж самої фірми, тільки друга модель. От така от, не знаю, який це цвіт, як його назвати. Пильно-сиреневый, пильно-фиолетовый, не знаю как. В общем, тут вот с кружевком идет впереди. Вверху я имею в виду впереди. Естественно, что впереди, не сзади же его носят. Ой. В общем, вот так. Оцей чуть дороже, цей 570 був, а тут 450. Ну, оця модель у мене сама любима. То, що я вам в прошлый раз, помните, показывала чорний і бежевий. Це точно така модель, тільки красний. Червона. То любов, а чорна, то журба. Шутю. Так, що ще? Ага, зямуху, як говориться, для тебе любимий, а тепер для зямухи. Шортики йому взяла. Він-дін. Обичні, лаконічні, нічого такого особливого. Саме головне, що тут є кармани глибокі. І застягуються на замок. Це для нього саме головне, щоб були кармани. Просто такі шортюшки. 300 гривень. Так, ну і що? Ну і ще взяла собі, не знаю, чогось мені понравилося. Ой, трусямби отакі взяла.
Вони повністю кружевні, вони, мені подобається, що вони високі. Тоже дуже приятного. Вони хоч і кружевні, знаєте, є кружево колюче таке. Це таке м'ягеньке, прям прелесне. Дуже приятне до тіла. От. Трусішки ці 300 гривень стоять. Дін-дін. А тепер всі будуть знати, в яких це лях трусах ходить. Ой, бляха-муха. Ну а що, що тут такого? Подумаєш, всі ж труси носять. Показала вам покупочки. Так, все, більше нічого. Ну, не вважаю там якісь, що в мене там. А, знаєте, що я купила? Перший раз в житті купила мікрозелень. В коробочках такі продаються, вон там стоїть. Зараз я вам принесу, покажу. А, момент. О, глядіть, це горчичка. У нього посіяно в такі контейнери, тут чуточку землі, це можна навіть вдома самому робити. Я купила горчицю. На вкус вона дуже вкусного, такого, знаєте, приємного, острого вкуса. Ну от як горчиця, сама настояща, тільки ніжніша набагато. Ну, з острінкою. Продавець сказав, такий молодий парень займається цим, у нього там різне. І горох молоденький, і пшениця, і боби якісь, і фасолька, і щось там іще. Що там іще було в нього? Не помню. В общем, багато найменований, але я попробувала, і мені захотілося горчички. Він каже, от цього от контейнера хватить на 3-4 салата, щоб додати. По чуть-чуть додати, каже, ну, как би, от таку, як приправку робити, салату. Острінку таку додати. Дуже прикольно, я вже попробувала. 30 гривень от ця штука стоїть. Ну, опять же, це все можна робити самому. Пожалуйста, купляйте семена горчиці, сійте в контейнер. І вирощуйте. Тим більше зараз сонячні проміння, сонячне падає з вікна, можна прямо на окно ставити. Це, звісно, тяжеловато зимою зробити, тому що, наскільки я бачила, що спеціально роблять такі лампи, вішають, щоб вирости цю зелень. Мошка лізе. А літом, я думаю, без проблем. Без проблем. От. Говорять, що це дуже полезно. В тому числі і ростки сої. А, от, по-моєму, соя там ще в нього ростки були. І що ще? Ну, ладно, не важно. В общем, я взяла горчичку. От такі покупочки, нічого особливого, кіцюньки. Все по мірі потребності. Скажу по секрету, що я Кіріону теж кое-що з більїшка підкупила. Вона мене попросила, просто ми в той ларьок ніяк не могли попасти, в той магазинчик. От, наконець-то вона приїхала, хазяйка, привезла новий товар. І я ж кажу, мені повезло, що опять підфартило, що були мої любимі моделі. І вона закупляє їх, так розказувала вона. І я дивилась сама на сайті, заходила до них на сайт. От це от... Я забуваю цю фірму. Мода якась, Лили. Лані Мода. От. Там в розницю фіг купиш. Можна купляти тільки оптом. Да? І якщо ви якусь модель вибираєте, то там йде 6 штук, 6 єдиниць. І вони всі різного, різної чашечки. Тобто об'єм буде один, допустим, 95, да? А чашка буде різна. Така, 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 така. Следующий об'єм, опять же, чашка вся різна. Така, тобто в одному, в одній серії із 6 найменований вам може підійти тільки один, по суті діла. Поэтому мені повезло, що вона от тільки-тільки привезла і були всі найменовані. От я ж вам показала, да, що от красний і такий. Все. Це вже повторення, мать учення пішло. І цюньки. Я пішла готувати жрачку. Все як завжди. Ой, така наша жінська доля. Що ж ти зробиш? Стоять у плити. Хоча не у всіх сім'ях займаються тільки жінки цим. В некоторих сім'ях на мужчині лежить відповідальність питання в сім'ї. Да? Ну, це дуже рідко зустрічається. Є сім'ї, які взагалі практично не готують вдома, ходять, питаються в якісь ресторанчики або
кафешки домашнього типу, там, де хорошо готовлять. Ну, це в основному в Європі так. От. У нас, звісно, всі готовлять дома. І в основному жінки готовлять. Такий в нас менталітет. Все тоді, до следующих відосиків, кіцюньки. Цілую, люблю ваш Целіон. Все буде добре.